2011 на свій форум Міжнародну наукову конференцію «Культурологія та соціальні комунікації. Інноваційні стратегії розвитку» зібралися вчені, соціальні педагоги та митці з багатьох регіонів України. А також були подані на розгляд доповіді іноземних дослідників з Чехії, Данії, Росії, які з відомих причин не відважилися приїхати особисто. Радісне пожвавлення панувало під час конференції у аудиторіях, залах, коридорах академії, де здобувають освіту майбутні бібліотекарі, хореографи, режисери масових заходів і телевізійники. Ті, хто й сьогодні несе культуру в маси. Як відзначив у вступному слові ректор Харківської державної академії культури, доктор історичних наук, професор, член-кореспондент Національної академії мистецтв України, дійсний член Міжнародної академії інформатизації при ООН Василь Шейко, за своє понад 85-річне існування Академія культури провела численні професійні форуми, серед яких чільне місце посідає Міжнародна наукова конференція з питань інноваційного розвитку культурології та соціальних комунікацій. Культура – це все, що створено людиною, як на мене, в широкому розумінні. То культура і поле культури вирішує фактично, якщо це успішне поле, усі питання і віддає відповіді на всі виклики сучасності і майбуття, які існують. Культурологічний зміст сучасного існування інформаційного суспільства – за допомогою комунікаційних, медіакомунікаційних, соціально-комунікаційних судин дає змогу не жевріти, а повнокровно існувати сучасному світу в тому глобальному розумінні існування сучасної цивілізації. У академії багато зроблено для того, щоб самі ці напрями досліджень стали науковими, здобули відповідний статус і авторитет. В цей час, а час таки складний, і ми бачимо не тільки на Україні, і Крим, і Донбас, і Європа, і міграція, і терористичні акти, і Росія з її агресією, і Туреччина з збитим літаком. Все це і багато чого іншого свідчить про ускладнення, які існують сьогодні в сучасному світі. І тим більше важливо в проведенні нашої конференції, яка присвячена дійсно культурологічним спрямуванням, напрямам, соціальним комунікаціям, визначити стратегії розвитку цих двох важливіших напрямів сучасної гуманітарістики. Якраз відповіді на ці питання дадуть змогу, як на мене, стабілізувати ситуацію, яка є, і надати можливість для роздумів і відповідей на питання, як бути сьогодні і завтра, щоб завтра ми мали мир, щоб завтра ми мали можливість в сучасному глобалізаційному надзвичайно складному світі існувати. Ну, безумовно, головним спрямуванням роздумів на конференції буде спроба поглибити діалог культур. На думку проректора з наукової роботи Академії, доктора педагогічних наук, професора, заслуженого працівника культури України, а також дійсного члена Міжнародної академії інформатизації при ООН Наталії Кушнаренко, можливість комунікувати зі своїми західними колегами лише зростає, незважаючи на складний, по суті, воєнний стан в Україні. Подають свої роботи на конференцію дослідники з усіх усюд. Я вважаю, що культура спасе світ. Для цього треба спілкування, діалог культур. Тому і ми поєднали культурологію і соціальні комунікації, які передбачають спілкування, передачу інформації, порозуміння і таке інше. Ми будемо продовжувати цю конференцію, тому що вона користується великим попитом. Чимало зусиль довелося докласти до організації форуму всім викладачам, аспірантам вишу, які намагалися відстежити розвиток найпередовіших технологій у культурному житті.
Организовывать конференцию всегда интересно. Я не могу сказать, что это очень сложно, потому что у нас есть инициативные люди творческие, которые принимают в этом участие. У нас есть ответственные от каждой секции, которые ведут свое научное направление на конференции. И также как коллеги с нашей академии, так и коллеги с других вузов с удовольствием соглашаются выступать и приезжают из других городов. Тож зрозуміла зацікавленість міжнародних організацій в успішному проведенні подібних наукових форумів. Конференцію у Державній академії культури привітав моніторинговий офіцер ОБСЄ Алесандро Нанні. Він зазначив, що мандат місії дозволяє робити все можливе для налагодження взаємодії між різними верствами населення, а також сприяти діалогу культур та розвитку соціальних комунікацій у міжнародному масштабі. Я голова секції документально-комунікаційні структури, інновації, стратегії розвитку. Ми помітили таку тенденцію, що декілька доповідей присвячено саме формуванню бібліотекою ефективного такого культурологічного простору, в якому творять і митці, і науковці, і освітяни. Тобто бібліотека, ми ще раз запевнюємося, вона не здає своїх позицій, вона на якісно новому рівні з використанням новітніх вже інформаційних інтернет-технологій дійсно сприяє тому, щоб розвивалися всі галузі нашого знання і соціокомунікаційного, і культуротворчого. Про те, як поєднати національне і європейське у сучасній українській медіаосвіті, на пленарному засіданні конференції розмірковувала Зоя Алфьорова, доктор мистецтвознавства, професор, декан факультету кіно-телемистецтва Харківської державної академії культури. Вона підкреслила, що сучасна медіакультура має високий виховний зміст, коли сприяє соціалізації особистості. У неї об'єднувальна місія, сказала вчена, щодо взаєморозуміння і взаємоповаги народів. Какие медиа могут объединить Украину и, собственно, могут ли ее объединить? Первый вопрос. Как ни парадоксально, кинематограф. Я очень рада, что за последнее время в Украине вышли на экраны более 30 новых украинских кинопроектов. Поэтому новое украинское кино способно объединить нацию. Вторым вопросом является более сложный вопрос. Сможем мы в принципе объединиться? И это зависит от тех отношений общественных, которые способна будет сформировать молодая украинская страна, государство, перейдя рамки периферийности в своем капиталистическом бытии. Вот если мы в сегменте своего производства, в том числе и виртуального, найдем очень важный инновационный сегмент, а прежде всего это сегмент виртуальной экономики, индустрии развлечений, как хотите, вот, то мы поймем, что трусить компьютерные фирмы, фирмы, которые занимаются интернет-торговлей, которые делают цифровой виртуальный продукт, нет смысла, потому что это те инновации, которые скрепят нашу будущую нацию. Про напрями поліпшення медійної освіти було висловлено чимало цікавих думок на секційних засіданнях конференції. Оскільки тут зібралися палкі прихильники правдивого відображення дійсності на телеекранах, у пресі, в інтернеті. Телебачення – це засіб, який, перш за все, може поєднувати різні культури, різні ментальності, бо сама телевізійна творчість – це і відображає ментальність певну. Тобто харківське телебачення – відображення менталітету харківського глядача, київське телебачення – відповідно. Так само і телебачення інших країн і Європи, воно мультикультурне. Тому це засіб найбільш універсальний для поєднання цих культур. Що він знов за що стояти? Що він знов?
чого починається опера «Тарас Бульба»? Звернулася до залу Олена Рощенко. Доктор мистецтвознавства, професор, проректор з науково-педагогічної та творчо-виконавської роботи Харківської Державної академії культури. І виявилося, що ті фрагменти і прочитання, які утвердилися в оперному мистецтві країни, м'яко кажучи, не повністю відповідають першоджерелу. Щоб переглянути повну версію композитора, знадобиться кілька вечорів. І тоді ми зрозуміємо велич кохання Андрія та панночки, оспівану Миколою Гоголем та увічнену в опері Миколи Лисенка. Зараз постановка будь-якої масштабної опери, вона потребує надзвичайно багато коштів. Якщо ця опера розростається більш ніж на один вечір, відповідно, кількість цих коштів має подвоїтися чи потроїтися. Потрібно, щоб суспільство доросло до такого рівня, коли прийдуть до зали, могли присвятити два або три вечори свого життя тому, щоб подивитися оперу. Потрібно дуже любити оперу, але більш за все потрібно бути настільки свідомими патріотами, щоб розуміти, наскільки це є важливо. Власне, ми повертаємося до витоків народного та й професійного мистецтва. Це відчувалося у багатьох виступах науковців. Я сама лемкиня, моя бабуся походить звідти, з Польщі. Я з міста, яке називають столицею лемківської культури, якому відбувається найбільший фестиваль лемківської культури, це місто Монастири, Тернопільська область. І тому вибір, коли я вибирала тему дослідження, то, звичайно, що мені хотілося щось таке, що мені рідне і близьке, і те, що я знала, що в цьому є проблема. Лемки були одні з перших іммігрантів, вони були ближче до Європи, так? Звісно, в Польщі лемківська громада, в неї дуже поширений оцей русинська течія, що ми окремий русинський народ, ми лемки, ми не українці. В діаспори теж думки розділені, багато хто дуже себе ідентифікує з Україною. Вони спільно співпрацюють з українською діаспорою, з українською громадою, у них спільні інституції. От, звичайно, є також і закордонні інституції, які відстоюють саме русинство. От, але попри те все, всі ці організації, яка в них не була б, не були б які погляди, вони разом організовують фестивалі, разом організовують свята, разом популяризують лемківську культуру. Тобто, звісно, розбіжності є, але без конфліктів. Поза увагою учасників конференції не залишилися складні соціально-педагогічні проблеми. Які процеси відбуваються нині в суспільстві, коли буває і раннє материнство, або дитячий шлюб, розповіла Тетяна Алєксєєнко, кандидат педагогічних наук, докторант Інституту проблем виховання Національної академії педнаук України. В цілому картина на сьогодні виглядає непогано, оскільки в нас дуже активно розвивається інститут прийомної сім'ї, дитячих будинків сімейного типу. В Україні, я б сказала, що дуже активно працюють і неурядові організації, і Міністерство соціальної політики, і Міністерство освіти для того, щоб все-таки якнайменше було дітей в інтернатних закладах. Взагалі, українська спільнота, як це є і у глобальному вимірі, зазнає багатьох загроз. Потрібна велика профілактична робота задля гармонізації життя людини. Если в индустриальном обществе социальная педагогика имела национальный, по сути, свой характер, то сегодня она приобретает социально-региональный, для нас это европейский, и социально-глобальный характер. Отсюда стоят проблемы развития таких видов социальности человека, как региональная социальность для украинцев без потери национальной и гражданской идентификации. И, естественно, именно такая социальная субъектность украинца позволит ему достойно войти и в европейское пространство социокультурное, и в глобальное. –
За програмою конференції відбулася презентація відеопроекту «Арт-допит» Лідії Стародубцевої, доктора філософії, завідувача кафедри медіакомунікації Каразінського університету та Ігоря Померанцева, письменника, журналіста «Радіо Свобода». Ця подія знайшла схвальний відгук у учасників конференції. Искусство – это преступление, художник – это преступник. Посмотрим, посмотрим. На засіданнях секції круглого столу під назвою «Діалог культур», на якому модератором виступив ректор Академії Василь Шейко, розгорілася палка дискусія навколо питання про те, що культура вже давно перестала бути процесом нелінеарним. Вона є гібридним процесом. Необхідно виробити механізм розв'язання кожної локалізованої проблеми, щоб домогтися порозуміння в суспільстві. Поєднати стратегію і політику мультикультуралізму, і політику національної розбудови – це відмінні політики. Поєднувати їх не треба, і з цього не вийде нічого доброго. Тобто це фактично різні стратегії. Не може національна держава в стані розбудови сповідувати принципи мультикультуралізму як внутрішню політику. Тобто це національна політика має бути, а навпаки, ліберальні держави, тобто мультикультурні держави, вони помимо волі озвучили цю стратегію, дійшли до певної межі і відчули, що власне це загрожує вже власне національній державі. Насправді, я думаю, що вихід з цієї ситуації має бути альтернативним до обох цих стратегій. Тобто, я не можу зараз порадити, що саме, але, як на мене, ми мали би звернутися до однієї з альтернатив глобалізації, мається в увазі ідея глокалізації, тобто глобальні проблеми в локальному вимірі. І виходити не з загальнонаціональних якихось таких уявних, здається, проблем, а з конкретних, локальних, регіональних, можливо. Політика ідентичності пов'язана з усвідомленням пограниччя. От вона є альтернативною, і це культурологічний аспект, насправді, це культурологічна стратегія. Тобто пограниччя не як межа між культурами, а пограниччя як статус, як стан певний, який передбачає два боки, тобто зовнішній і внутрішній, як рівнозначні. Ідея або теорія пограниччя, яка виникла в надрах постколоніальної концепції, вона абсолютно актуальна. Тобто ми є пограниччя, просто не треба сприймати Україну як схід-захід розділяючи, вона є сама погранична. Якщо ми це усвідомимо, ми зробимо вірні висновки, що робити далі. От виходячи з цього, а не напружуючи себе, чи ми Європа, чи ми Азія, ми пограниччя. Заключний акорд міжнародного форуму – чудовий концерт творчих колективів Академії культури. І бандуристи, і співаки, і театр народного танцю «Заповіт» показали гостям своє мистецтво – народне і інтернаціональне водночас. Те, що надихає нас на щирі почуття і любов до прекрасного.